Усім доброго ранку, я Олександра Денисенко. Зараз час для новин на ЮА Чернігів. Сьогодні о 10 ранку рятувальники відновлять пошуки хлопчика, який зник учора на пляжі Золотий берег у Чернігові. Про це сказав старший помічник начальника зміни оперативно-координаційного центру ДСНС в області Роман Соболєв. Близько 16-ї години до служби порятунку надійшла інформація про те, що підліток без супроводу дорослого пірнув під воду та не винирнув. На місце події було направлено чергове рятувальне відділення на човні та група водолазних робіт. Вчора пошуки припинили о 20:30 із заходом сонця. На той час хлопця не знайшли. Зниклого 15-річного школяра звати Денис. Про це розповів батько хлопця. Говорити на камеру він не захотів. За його слів, він не знав, що син йде на пляж. Про те, що син зник, дізнався від поліцейських. 10-річного хлопця, який повідомив поліцейським, що Денис пірнув, раніше не бачив. Батько також сказав, що Денис не дуже гарно вміє плавати, і він міг оступитися, адже дно річки нерівне. Він народився у депортації і в ній провів половину свого життя. Ще одну половину у рідному Криму. Зараз чекаю, коли зможу повернутися додому знову, бо мусив виїхати звідти після анексії. Цими днями 1944 року відбулося насильницьке виселення кримсько-татарського народу з його історичної батьківщини. До 75-ї річниці депортації свою історію ЮА Чернігів розповів Ісмет Айвазов. Ісмет Айвазов їде вулицями Чернігова. До його сімки причеплена мобільна кухня. Вона називається «Айпетрі». Ісмет – кримський татарин. Чоловік заїжджає у Чернігівський ліс. Каже, поліська природа дуже красива, але він все одно сумує за Кримським морем. Дуже. Я раніше відкривав сезон 1 мая і закривав його в кінці октября. І плавав. Такого моря нет нигде. У Чернігові Ісмет заробляє приготуванням вуличної їжі. Сковородка з Криму. Це називається кевгар. Ну, видимо, узбецькою. Преимущественно кримські татари були депортовані в Середню Азію, так і Таджикистан, Узбекистан. І коли туди вже виїжджали, привезли з собою. Тобто і плов привезли, і много чого. Ну і їх теж навчили кое-чому. Бісміля. Двоюрідного діда Ісмета, кримсько-татарського письменника Асана Сабрія Айвазова розстріляли у 1938-му за вироком НКВС. І через 22 роки виправдали. Батька Ільмі засудили до 10 років тюрми за 58-ю статтею «Контрреволюційна діяльність». Ісмет Айвазов народився в 1967 році в депортації. Файне місто Сухумі, Абхазія. В то время, коли наші отці і діди проливали кров на фронтах Второї мирової війни, їхні жони, діти, родителі їхали в депортацію. Мій дідусь взагалі не повернувся з фронту. І ще в нашій сім'ї 4 чоловіка лігли в землю. Моя вот татуся вислали на Урал, а мама в Таджикистан. І коли вже всі з'їжджались до, ну, ближче до Криму, в Крим же не пускали. І я там вже як би родився. Розказують старики, але особо не всі люблять розказувати, тому що і ми їх не сильно не питаємо, тому що вони потім плачуть, і у них потім валідол і все остальное. Особо не хочуть, тому що одного 18 мая нам достатньо. В 91-му, через 24 роки після народження, Ісмет Айвазов з батьками повернувся в Крим. Ще через 24 роки, в 2015-му, поїхав звідти. Там залишились двоє його дітей і мама, 4 сотки батьківської землі і гора Айпетрі за вікном. Айпетрі – це гора. Висотою 1234 метра. Не самая высокая в Криму, но самая красивая. И вона находится в Алупке, сзади моего дома прям. Как я могу назвать кафе? Сначала не хотелось как бы уезжать. Такая позиция была, что нас оттуда вынесут вперед ногами лучше, чем мы оттуда уедем. Ну, потом были обстоятельства. Я люблю Украину, и мне некомфортно жить в другой державе. И я вам зроблю чай. Кримський справжній. Горні трави. З Криму привіз. Бирингс.
Чай чаємо. Я не п'ю, тому що в нас піст. В день зранку, з 3 ранку до половини 9. Не можна їсти і піти. В Рамадан, каже Ісмет, він частіше, ніж зазвичай, безкоштовно пригощає тих людей, яким бракує грошей на їжу. Одразу після переїзду в Україну він відкрив кафе у Києві, та справа не пішла. Залишилась мобільна кухня. З нею осів у Чернігові. Тут у мене народилася донечка. 2 роки 4 місяці. Мені подобаються українські пісні і українські жінки. Мову українську я вчу, як тільки приїхав до Криму, але, на великий жаль, там ніхто не розмовляв українською. Вона мені дуже подобається. Я хочу її навчитися розмовляти вільно. Поговорити кримсько-татарською у Чернігові ні з ким, каже Ісмет. Він тут зі свого народу один. Більше я не бачу. Нема. Крім доньки Аміни, з нею Ісмет говорить виключно кримсько-татарською. Всім бабану хазим? Мені хазим і фах сичан, дюрбя сичан дюрум мені. Подюрмой красивий мишонок. Тричі на рік він їздить до своїх рідних у Крим, поки чекає, коли він повернеться до України. Ольга Конопецька-Плєхова, Олександр Сідько. Новини на ЮА Чернігів. На цьому у мене все. Наступний випуск новин о 8:00, тож до зустрічі.